Вони фотографують військові та інфраструктурні об'єкти, передають знімки ворогу або агітують проти нашої держави у соцмережах. Майже щодня одеські правоохоронці затримують людей, які можуть бути причетні до співпраці з Росією. І далі з такими вже розбирається Служба безпеки. Так, вчора в Київському районі був затриманий чоловік, який фотографував об'єкти інфраструктури. Також під час огляду його мобільного телефону було знайдено активне спілкування, переписку з абонентами країни РФ, а також фотографії військових об'єктів. В цілому йдеться про злочини проти основ національної безпеки, і інтернет-агітація в цьому переліку. Один з таких активних дописувачів – житель Одещини, військовий пенсіонер Володимир Глухов. Його звинуватили в тому, що займався ворожою пропагандою у соцмережах. Максимальне покарання за статтею – 5 років ув'язнення. Це була певна кількість як зображень з символікою Російської Федерації, фотокарток, в яких заперечується збройна агресія Російської Федерації, принижується честь та гідність українського народу, в той же час вихвальовуються дії російських загарбників. Суддя зачитує пости та репости чоловіка. Тут все по класиці. І про бандерівців, і про Росію, яку, мовляв, не зупинити. Обвинувачений лише повторює. Поширював це випадково. Біс поплутав. Ваша честь, я цілком і повністю признаю свою вину. Я нечайно нажав ці кнопки. Я думав, без задней мысли, что это не принесет урон какой-то стране в связи с этой агрессией, тем более, да, когда гибнут люди, но... З урахуванням розкаяння, віку обвинуваченого, йому 70 років, та щоб не навантажувати судочинство, вирішили укласти угоду про пом'якшення покарання. Вирок – 3 роки позбавлення волі з іспитовим терміном – 2 роки. Тепер Володимир обіцяє любити Україну. Тем более такое время, вот эта агрессия со стороны России, это ужас какой-то. То, что разбитые дома, гибнут люди, дети, старики. Але в прокуратурі кажуть, не всім інтернет-агітаторам пощастить отримати умовне покарання і краще думати, ніж потім опинитися за ґратами. Люди повинні розуміти, що слово – це також зброя. Що навіть за такі публікації, як на їхню думку, вони не несуть ніякого змісту, як вони там можуть казати, то за це буде відповідна кримінальна відповідальність. Бо тоді, коли вмирають наші співвітчизники, не можна допомагати країні-агресору. Загалом від початку повномасштабного вторгнення на Одещині до суду було скеровано більше 30 подібних справ. В одному з випадків за передачу проросійським бойовикам інформацію щодо наших військових людина отримала 8 років ув'язнення. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.